Доброго дня, це 3D Agro, і сьогодні пропонуємо вам роторний комбайн клас Lexion 480 2002 року випуску. Комбайн клас Lexion 480 є зразком для виробників зернозбиральних комбайнів роторного типу. Продається комбайн в комплекті з жаткою тетелігою 7,5 метрів. Жатка – це 750. Має потужність 412 кінських сил. Напрацювання загальне – 3347 мотогодин, на барабані – 1898. Переваги комбайна – мінімальні втрати, швидкість збору урожаю, комп'ютерний контроль СЕБІС, зручність ремонту і доступність запчастин, економічний потужний двигун КАТ, універсальна система оболоту АПС. Можете побачити всі ремонтні роботи та запасні частини, замінені в комбайну. Придбати комбайн можна у місті Звенигородка по вулиці Ватутіна, 42. Чекаємо на вас!